Всім хай-хай, з вами Гузюсь, і ми сьогодні подивимося, що знаходиться внутрі безпроводних наушників, які производились раніше. Розжимати ми наушник будемо тисками. Для вас пройде секунда, а для мене пару минут. Вот що знаходиться внутрі нього. Находится така заглушка, дальше внутри находится кнопка, пару резисторів. Від платки йде контакт до динаміка і батареї. І є ще магніт. Отакий. Він, звісно, сильний. От, але все одно не тримає. І отак воно виглядає в скритому віді. Отак. І все. Ну, якщо ми все закриємо кришечкою, то він буде виглядати ось так. Все, пока-пока. Ми його розібрали сьогодні.